2 вересня Слов'янське товариство інвалідів «Амала» відзначило свій 10-річний ювілей. На честь річниці члени організації провели звітно-виборчу конференцію. На ній затвердили оновлений статут і керівний склад товариства. Більшістю голосів голова правління товариства Микола Гончар залишився беззмінним. Николай Алексеевич, сегодня празднует десятилетие этой организации. Все 10 лет он является несменным руководителем этой организации. И вы знаете, дорогие, с чего начал работу в этой организации Николай Алексеевич? Сзади меня вы видите пандус. Это первый пандус, построенный со всеми государственными нормами, по всем правилам. Он заботится о людях, чтобы им было всегда удобно и доступно. Сегодня проходит эта конференция, на которой с большой любовью все члены организации «Амала» отдаю свої голоса опять Николаю Алексеевичу Гончару. Під час засідання з доповідями та промовами виступили голова та члени організації. Було відзначено, що товариство інвалідів «Амала» є суспільно значимою організацією в місті. Члени товариства не тільки вирішують проблеми людей з обмеженими можливостями, але й займають активну життєву позицію, приносять практичну користь в соціальній сфері. Члени організації є постійними учасниками засідань комітетів доступності, громадської ради, спортивних змагань всіх рівнів. Ну, будем так говорить, что важное все в нашей жизни. Даже самая обычная маленькая мелочь, это очень даже важно. То, что пандус вы, как уже отметили, вот, участие инвалидов в спортивных соревнованиях, это очень важно. Как говорится, на будущее, обратно работать, как говорится, в системе защищенности инвалидов, добиваться от властей, чтобы у нас и подъезды были доступны, и магазины, и не только, допустим, частные дома, но и государственные учреждения. У нас бывает не во все аптеки зайдешь. Мы вот как-то с Ларисой недавно проводили мониторинг доступности. Вот. У нас даже больницы практически недоступны. Привітати ювілярів прийшли численні гості. Соціальну значущість роботи організації «Амала» підкреслив начальник відділу внутрішньої політики Слов'янської міської ради Дмитро Кравченко, запросивши голову і членів товариства на святковий захід на честь ювілею. Ще раз привітати вас з ювілеєм, побажати вам жити однією справжньою сім'єю, допомагати один одному і надалі приймати активну участь у громадському житті міста. Хай процвітає ваша громадська організація і всім нам бажаю миру, миру і ще раз миру. Скориставшись нагодою, Микола Гончар передав міському голові лист з проханням надати допомогу у придбанні для офісу організації елементарних, хай навіть БУ, меблів – столів, стільців, шафи і полиць. Начальник відділу обслуговування інвалідів УСЗН Євгенія Глущенко розповіла присутнім про нововведення в системі соціального захисту людей з обмеженими можливостями. Зокрема, мова йшла про порядок надання засобів реабілітації, забезпечення санаторно-курортними путівками і можливістю перенавчання. Есть множество такое. Если раньше было ограничение в возрасте, вот, допустим, хочет где-то какое-то получить образование, да, дополнительно какое-то, вы нашли себе работу, вы нашли себя в чем-то, это и флористы, может быть, это и обувщик, это водитель категории Б сейчас такое, у нас есть в Краматорске, такая услуга предоставляется. Вы можете опять-таки обратиться с программой реабилитации к доктору, которая укажет, что у вас нет противопоказаний к данной профессии, которую выбрали вы. И в данном случае вы можете обратиться с пакетом документов, и мы даем направление, вас направляем на обучение. Наразі на обліку товариства «Амала» перебуває 40 членів. Це інваліди першої, другої, третьої груп, в тому числі інваліди з дитинства. Товариство було створене 1 вересня 2006 року. Керівник організації Микола Гончар стояв у витоків інвалідського руху в Слов'янську. І ось вже майже 28 років опікується проблемами людей з інвалідністю. В день ювілею на честь керівника і організації пролунало чимало теплих і привітних слів. Зібрання завершилося святковим чаюванням.